Так, ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Гострсайт, і ви відповідно на YouTube-каналі Гострсайт. І сьогодні, друзі, ми разом з вами будемо проходити, точніше, продовжувати проходити гру Mortal Kombat Deception в Conquest. І це вже буде 10-та частина, як ми разом з вами проходимо Mortal Kombat Deception, тому, друзі, обов'язково перед початком відео обов'язково не забудьте поставити подобайку. Не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. Ну і поділитися цим відео з вашими друзями. А так то всім дякую, друзі, за увагу. А так то сьогодні, друзі, ми стартуємо. Так, ну що ж, друзі, всім привіт ще раз, з вами Гострсайт. І сьогодні ми разом з вами, друзі, будемо проходити Mortal Kombat Deception в Conquest. І тому, друзі, обов'язково не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком. Ну і поділитися цим відео з вашими друзями. А так то всім дякую за увагу. Тому, друзі, ми стартуємо. Так. Так, ну все, друзі, погнали в Conquest. Так. В принципі, вертаємося до того місця. Сьогодні що виходить? Сьогодні четвер, як я зрозумів. Так, ну що ж, друзі, сьогодні четвер. Тому погнали. О, дивіться, там є якийсь сундук. Дуже інтересний, до речі. Так, ну відкриваємо. Нормально. Так, ну, в принципі, ми тут подивилися. Тепер погнали. О, от і нічний вовк. Сьогодні буде тренування, до речі, за нічного вовка. This is sacred ground, stranger. I have... Да, ми вже в попередній серії чули розмову. Чудово. Outstanding. Окей. О, який красивий комбо-удар вийшов. Well done. Excellent.
50 зелених монет. Окей. Outstanding. Whoa. Excellent. Та що це з моїм голосом? Не знаю. Так, красивий комбудар. Outstanding. Excellent. Outstanding. 75 зелених монет. Окей. Також красивий комбудар. Outstanding. Well done. Well done. 100 червоних монет. Круто! Також well done. Непогано. Тепер уже все плохо буде. Нарешті! Фух! Екселент! Фух, нарешті в мене це вийшло. Екселент! Фух, такий тяжкий комбо-утар був. 125 червоних монет. Але справилось. Повірив в себе, зробив таке.
Ого, аж 4 стріли. Як дуже класно, ефектно виглядає. О, так. Борзий я якийсь. О, так. Та не так. Нарешті. Нарешті. Well done. О, так. Thank you very much. Well done. Та бляха. О, так. Well done. І дайте я вгадаю, зараз буде комбо-удар. 150 білих монет. Окей. Round one. Fight. Отак. Все, поборзіли. І виграли. 200 синіх монет. Окей, непогано. Опа, наша щоджінка тепер змінився. Ну, якщо він був молодий мужик, тепер він став якийсь трохи старий мужик. Its hold on you. My training has given you the ability to control it. I am grateful for what you have done for me, Nightwolf. I wish you luck on your journeys. You are always welcome in the lands of my forefathers. Ну все, Nightwolf, дякую тобі дуже за тренування. Ну, друзі, ми ще не потренувалися з Nightwolf. І, коротше, як ви могли замітити, тепер наша щечінка змінився. І, чесно кажучи, він тепер геть постарів. Ну, поки що ще не саме геть, але постарів уже. Але зато у нього дуже класна броня. У нього дуже класна форма, чесно кажучи. О! О, Шансунг! Experienced fighters to take part in a competition. Do you know of any? I am quite adept at many fighting styles. Who are you? What is this contest you speak of? I am Shang Tsung. My Mortal Kombat tournament will begin soon on my island fortress. Only the best will be allowed to enter. Shang Tsung? Long have I heard tales of your foul deeds. I am Shu Jinko. Since I was a boy, I have dreamed of winning the Mortal Kombat tournament. And ridding Earthrealm of your tyranny. Is that so? Then it seems I will have to test the great Shu Jinko. You are most welcome to compete, but only if you can prove that you are worthy of such an honor. Fight! Fight! Ну що ж, друзі, ми знайшли нарешті Шансунга, і зараз, друзі, Шу Джінко вб'є Шансунга. Ну все, погнали. Nightwolf проти Шансунга. Точніше, я хотів сказати, що жінку проти Шансунга.
бо то зараз ще Джінко б'ється з Шансунгом. Його, звісно, Шансунга немає в Mortal Kombat Deception і в Mortal Kombat Chainsaw, зато він є в Mortal Kombat Deadly Alliance. І, до речі, ми скоро будемо проходити Deadly Alliance, так що, друзі, буде дуже круто. Отак тобі, Шансунг, поняв? 400 білих монет. Офігеть. Most impressive, Шоджінко. You are indeed worthy to compete in the Mortal Kombat tournament. I will enjoy consuming your soul when you lose. I do not think so. It has been my greatest desire to win Earthrealm's freedom from you and your master, Shao Kahn. Of course, I am not the only one who seeks your defeat. I requested an acquaintance of mine be allowed to compete as well. He too longs to challenge you. Would this acquaintance of yours be the blind swordsman Kenshi? He has been searching for me for quite some time, has he not? You know? There is little in this realm that escapes my attention, though I must admit I was surprised to learn that he had survived our previous encounter. Return to him and inform him that he is welcome to face me on my island in the Lost Sea. The tournament is fast approaching, however. He must hurry if he wishes to fulfill his quest for revenge. Ну все, друзі, ми щойно побилися з Шансунгом, але ми його так і не вбили. Ми його, напевно, пощадили. Ну, в принципі, Шансунг втік кудись. О, ти Кенші. Привіт, черс. It has been many years since last we met. Although I have sensed Shang Tsung's presence on the I have not been able to locate him. I have found him, Kenshi. He has invited us both to his island to face him in mortal combat. He has been watching you. He knew that you were searching for him. I had suspected as much. This explains why I have never been able to find him. He was always one step ahead of me. I thank you for bringing me this news. I will now teach you to do battle without the use of your eyes. Так, ну що ж. А, вибачай, Кенші, вже в наступній серії. Ми потренуємося з Кенші. А на сьогодні, друзі, все. І це була 10-та частина, як ми разом з вами тренуємося з Нічним Вовком. І скоро вже вийде 11-та частина, як ми разом з вами тренуємося з Кенші. Ну і перед тим, як ми закінчимо, давайте щось ми подивимось, розглянемо, що тут є. А потім вже... У нього що, кепка? Ніфіга. Ну і зараз будемо закінчувати 10-ту частину, а скоро вже вийде 11-та частина. Так, давайте зайдемо всередину. Ми навіть дарити його не можемо. Ну і не потрібно.
Так, ну все, друзі, я думаю, все-таки пора вже закінчувати відео. Бо, я думаю, ми на сьогодні достатньо, якби познімали відео. О, скорпіон! О, ні, someone has caught me. То чуйно скорпіон був? Що за лист? Show you message. We will pose as worshippers of Raiden. No one will suspect. Окей, друзі. Ну все, давайте вже реально закінчувати. Ну все, друзі, тоді... Тоді з вами був Гострсайт, і ви були відповідно на ютуб-каналі Гострсайт. І скоро вийде 11-та частина, як ми разом з вами тренуємося з Кенші. Тому, друзі, обов'язково не забудьте поставити подобайку, не забудьте підписатися на канал і дзвіночком, і поділитися з кимось це відео. А так, то всім дякую, скоро вийде вже, як я сказав, 11-та частина. Тому всім, друзі, все, я не затримую, тому всім бувайте!